Воскрес за такую файну віру, йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселі люди всі, і святкують християни, тішаться усі. Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Навіки віки вони, дай до мене. Так, а ти спереду йди. Христос воскрес. Святом, мене вас Господь благословляє. Всім, всім помагає. Мирно цей рік прожити. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Ей, Господь благословляє вас святом. Гушка її. Христос воскрес. Свято мене всім благословить. Всіх вам помагає. Щасливо, мирно. Свято відсвяткувати і до другого року дочекати. Бо Господь вам всім, всім вам помагає. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Свято ми вас. Свято ми вас. Ай, Господь Бог благословляє. Здоров'я, добрі, Божій ласці, мирно. Щасливо рік Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято ми вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято ми вас! Здоров'я, добра і Божий, Божий власне! Нехай Господь Бог всім-всім допомагає! Мирно цей рік прочекати! Дай Бог, через рік знову гаразд, ніби ми виділися! І один одного відчували. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, добра, Божої втіхи, Божої ласки! Нехай Господь Бог вам усіма опікується, всім-всім вам у всьому допомагає! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я, добра і Божої, Божої втіхи! Нехай Господь Бог вас благословить! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято ми вас! Христос воскрес! Свято! Здоров'я, добра, Божої втіхи, Божої ласки! Нехай Господь Бог вас благословить! Вдачу, успіх дає всьому! Щастя, міцного здоров'я! Бо ми через рік виділися і один одного відчували! Гарними словами! Христос воскрес! Менше йде води. Христос воскрес. Менше людей. Ранок був дощ. Христос воскрес. Свято ми вас. Христос воскрес. Христос воскрес. Свято ми вас. Господь Бог вас благословляє. Ви мирно цей рік прожили. Здорові були. Через рік ми виділися. Один одного відчували. Христос воскрес. Христос воскрес.
святому. Яка приємна радість. Здоров'я, хлеба. Христос народився. Щастечка, здоров'я, добра. Божий, Божий, ласки, нехай Господь Бог допомагає. Щасливим миром всіх проживати. Здоровим бути, щасливим бути, весяним. Щасливим виділися з одного іншого. Христос воскрес. Христос воскрес. Здоров'я, добра, Божий, Божий. Нехай Господь Бог піклується все. Дякуємо. Христос воскрес. Святами вас. Христос воскрес. Щастя, здоров'я, добра, Божої ласки. Нехай Всевишній Господь Бог помагає. Ви мирно царів прискали чоловіку, ми знову відчували. Здоров'я Бог. Щастя, вдачі, успіх. Нехай Бог всьому вам помагає. Христос воскрес. Святами вас. Нехай вам Бог благословить. Христос воскрес! Свято! Щастя, здоров'я, добра, Боже, Боже, всіх, нехай Господь Бог благословить! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, добра, Боже, всіх, нехай Бог благословляє! Ви ще знав мене наші рік, щоб у вас здоров'я буде, здоров'я буде! Успіх, пане, всьому! Чудрик вас благословляє, благословляє! Дякуємо! Христос воскрес! Святами вас! Щастя вам, здоров'я, добра! Ми через рік дочекалися один одного віншува. Христос воскрес! Здоров'я, добра, Божої, тільки Божої власні, Божого благословення, нехай Господь Бог вам благословить. Ви були здоровенькими і щасливими. Ми через рік виділися і знову один одного віншували. Здоров'я, Божого, вам здоров'я. Здоров'я, добра, Божої тільки, Божий нахиль, хай Господь помагає Божий. Здоров'я буде, щасливо буде, успішно буде, будь ласка, завжди вас тут супроводжує, бо Господь Бог всьому всьому розповідає. Христос воскрес, Христос воскрес. Господь Бог всіх тих вас благословляє. Ми мирно проживали цей рік. Здоров'я були, щасливі були. Ми через рік знову одного віншували. А розділим гарні любові і здоров'я. На здоров'я. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Святами вас. Здоров'я, добра, Божої втіхи, Божої ласки. Нехай Господь Бог супроводжує вас усіх. І всьому вам допомагає. Христос воскрес. Христос воскрес. Ласка Божа була з вами. А Господь Бог був з вами. Ви успіх вас не покидали. І здоров'я міста Господа Бога. Боже благословення, нехай Господь Бог вам усім помагає. На здоров'я. Христос воскрес. Свято на вас. Ви були здоровенькі, добрі, далі виконуйте. Христос воскрес. Свято на вас. Здоров'я, добра, Боже, тільки Божий вас. Нехай Господь Бог супроводжує вас усім. І всьому вам допомагає. Христос воскрес. Свято на вас. На здоров'ячку, дякую. Христос воскрес. Добра, Боже, тільки Боже вас, Господь Бог завжди буде вас. Але друга, що? Відрови світ? Але це Боже. Там зараз піде в кінці. Христос воскрес. Здоров'я, добра. Може, перепомогли, а то мені тут більше. Христос воскрес. Свято на вас.
здоров'я, добра, Боже, тільки Боже, ласка, стать. Господь Бог вас супроводжує. Я би хотів до вами. Я там до вами вам хочу. Господь Бог вас здоров'я, добра Боже, і тобі ласки. Нехай Господь Бог вам допомагає, бо мирно полікує. Ми перед Різдвом вінчувалися. Господь Бог всьому. Христос воскрес. Свято здоров'я, добра Боже, і тобі ласки. Боже, опіки, нехай Господь Бог буде завжди в залі. Христос воскрес. Тут ще раз кажу, ще раз. Свято на вас. Христос воскрес! Святий, Боже, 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 Христос воскрес! Боже, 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 Вінчували, ми один одного видимо. Всі ж ми здорові. Оце мають файно. Тут не треба допомагати. Тільки була здоровенька. Бо ви приходили щонеділі, що свято до церкви входить. Здоров'я, добра Боже, і всіх Божого Господа. Нехай Господь Бог вас благословить. Христос воскрес. Свято, здоров'я, добра Боже, і всіх Божої ласки. Нехай Господь Бог вам допомагає. Христос воскрес! Свято нам! Христос воскрес! Свято нам! Щастя, здоров'я! Добра Божа! Божа ласка! Нехай Господь Бог вам помагає! Благословляй! Посвяти нас! Христос воскрес! Свято нам! Христос воскрес! Свято нам! Здоров'я, добра Божа! Тільки Божа ласка! Нехай Господь Бог вам помагає! Благословляй вас! Святий завжди ми не був всім часом на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Святий! Щастя, здоров'я, добра Божа, тільки Божа ласка! Христос воскрес! Тут мав багато молоденьких, він добрий, добрий, доньки. Так, здоров'я! Христос воскрес! Свято на вас! Христос воскрес! Свято на вас! Здоров'я, добра Божа, тільки Божа ласка! Нехай Господь Бог супроводжує і помагає вам у всьому. Христос воскрес! Здоров'я! Добра Боже, Боже ласка! Нехай Господь Бог буде з вами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято на вас! Здоров'я, добра Боже, Боже ласка! Господь Бог вам помагав, бо ви на другу групу мирно дочекали. Христос воскрес! Ми через рік знову виділися, один одного відчували. Здоровим ми були насамперед. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я, добра Божа, всіх Божа вам! Нехай Господь Бог вам благословить, помагає. Христос воскрес! Свято на вас! Христос воскрес! Свято на вас! Здоров'я, добра Божа, всіх! Боже ласка, нехай Всевишній Господь Бог вам помагає. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято нам! Здоров'я, добра! Боже тихо, Боже ласка! Нехай Господь Бог вам помагає! Вдачу посилає, успіх посилає! До другого року дочекали, до того не ладно вінчувати здоров'я! Нехай вам Бог помагає! Що, Валя, Господь, але дякую. Дай Боже, бо я через 7 років пропиву, ви ще стояли, і сказали, очі, мене ще. Христос воскрес! Свято на вас, Христос воскрес! Дякую, тобі вітання. Здоров'я, добра, Боже, всі, Боже, ласка, Бог помагає, ви були всі здоровенькі.
Христос воскрес! Слава Ісусу! Христос воскрес! Святом вас! Щастя вам, здоров'я, добра! Боже, тільки Божий вас! Боже, благослови! Хай Господь покласти погоджує всю! Христос воскрес! Хай Господь Бог вам допомагає, примерно за рік прожили, чи зріг, ласку Божу, все заводило до нас. І Бог всьому допомагає. Христос воскрес! Свято на вас, щастя вам, здоров'я, добра Божий втіч. Божий ласку, нехай Господь Бог всьому вам допомагає. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я, добра Божий втіхи, Божий ласка, нехай Господь Бог допомагає. Мирно царів прожити, би дай Бог через рік за тому до ладно відчувати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, добра Божий ласка, нехай Всевишній Господь Бог помагає. Мирно цей рік прожити, багато роботи з успіхом і вдачі. Через рік здоров'я викинеться до Бога. Нехай Бог помагає. Христос воскрес! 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 Святами вас! Дай Боже, щоб милостивий Господь наш Ісус Христос, якому ми принесли дари Його, показати Йому, що ми їх маємо, для освятили і несемо додому для споживання. Дай Боже, би вони нам служили на здоров'я, на добро і на Божу втіх. Ви знаєте ті слова Божі. Любітеся, поважайте. Любіте один одного, поважаймо один одного, несімо добро один одному. Дай Боже, би ми через рік у здоров'ї знову разом були, аби ми не сумували. Аби ми тільки раділи. Якщо в когось хтось щось відпаде, то дай Боже, би відпав сина будинка, але пристали до когось, прийшли в зіття бунивістки. Дай Боже, би була, би приходили до нас онуки, правнуки, народжувалися, поповнювалася хата наша, оселою добро. А все інше нехай обходить нас далеко стороною. Здоров'я, добра Божої втіхи, Божої ласки. Христос воскрес! Нехай Господь буде з нами! Амінь! Всім смачного! На здоров'ячко, просимо! Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес! Хай же всім нам радість буде, а Христові честь! Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес! Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій. Забриніла серця віра, і настав спокій.
Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю і завзяттям заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові честь.